Уже місяць в Україні діють нові правила нарахування субсидій. Наприклад, хто їх отримує, вже не може користуватися пільгами. Однак в облдержадміністрації заспокоюють. Хвилюватися не варто. Такі люди в грошах нічого не втрачають. Вони включаються до субсидій. Але як би це резонансно не звучало, громадяни цього не відчують, пільговики. Тому що субсидії призначаються з урахуванням пільг. Тобто підприємства, які надають житлово-комунальні послуги до управлінь соціального захисту населення, надають інформацію про те, в якому розмірі сплачують громадяни житлово-комунальні послуги вже з урахуванням пільг. Також стало інакше рахувати доходи деяких громадян, і це також позначиться на розмірі субсидій. Стосується новина підприємців, студентів і громадян, які ніде не працюють.